Сьогодні я покажу, як легко зварити профільну трубу в будь-якому положенні, навіть якщо ти тримаєш електрод вперше. Це якраз той варіант, з яким дуже часто стикаються новачки. Тонкий метал, профільна труба – усе те, що хочеться робити своїми руками. Будемо приварювати одну трубу до іншої під кутом 90 градусів. І я покажу різні шви в різних положеннях. Перше – нижнє положення, коли варити найзручніше. Друге – вертикальне кутове, знизу до гори. Третє – кутовий шов у нижньому положенні. І четверте – це стельове положення, коли шов знаходиться зверху над нами. І також покажу моменти, на які новачки найчастіше не звертають увагу. Зворотна полярність, плюс на електроді, мінус на деталі. Апарат ESAB ROG 201 IP Pro, цей апарат надала компанія VTC, офіційний дистриб'ютор ESAB в Україні. До речі, забирайте промокод WELDLAB на мінус 15% знижки на сайті VTC на цей апарат та окрему продукцію ESAB. Варити будемо рутилово-целюльозними електродами Pioneer 46. Чому саме ними? Бо для новачка дуже важливо, щоб електрод легко запалювався, стабільно горів і нормально працював при зварюванні з відривом дуги. А сьогодні у нас якраз такий урок, де ми будемо часто відривати дугу, робити короткі прихватки і поступово формувати шов. Перед тим, як почати зварювати, я зараз покажу дуже просту схему. Дивіться. Багато новачків роблять так. Поставили одну прихваточку, потім далеко відступили і поставили другу. Потім ще одну. Між цими прихватками може бути несплавлення. Метал наче зверху є, але це ненормально. Дві кромки між собою не з'єдналися. Або утворюються кратери, провали, нерівності, і шов виходить не суцільний, а як ось окремі плямки. Нам так не треба. Наша задача накладати одну ванночку маленьку на іншу. Ось дивіться, я малюю кружечки щільно один біля одного. Недалеко один від одного, а саме щільненько. Одна прихваточка має заходити на попередню. Тобто ми не просто тик-тик-тик, аби як ставимо крапки електродом, а кожен наступний відрив, прихватка накладається на попередній метал. Умовно зробили одну ванночку, бачимо, що вона ще червоненька, і наступну ставимо прямо заходячи на попередню. Для електрода 3 мм крок може бути приблизно 2 мм. Це десь 2/3 діаметра електрод. Тобто не скачемо далеко, короткий відрив, короткий крок, і кожна наступна прихватка перекриває попередню. І ще дуже важливий момент – це струм. Струм не має бути занадто великий, бо профільна труба тонка 1,5 мм, її дуже легко перегріти або пропалити. Але струм не має бути і занадто маленький, бо тоді ми не розплавимо нормально дві кромки. Електрод буде липнути, а шов буде просто лежати зверху. Тому шукаємо баланс, щоб метал проплавлявся, але труба не перегрівалася. Приблизно 80 ампер для електроду 3 мм – це буде нормально. Дуже важливо, перед зварюванням трубу потрібно підготувати. Багато хто нехтує цим, але це важливо. Бо під час прокатки, різання, згинання труби використовують мастила і охолоджувальні рідини. Вони можуть залишатися на поверхні. Бачили, коли берете трубу після того, як купували на металопрокаті, на металобазі, руки чорні. Оце воно і є. Це може бути окалина, складський пил або якийсь жирний шар для зберігання. Коли я зварюю якісь відповідальні конструкції, то часто протираю оці місця всі розчинником. Тому прибрати бруд, фарбу, іржу, що там ще, масло, усе, що може заважати нормальному горінню дуги. Прихватили трубу, починаємо з найпростішого, нижнього положення.
Тут новачку зручніше, бо зварювальна ванночка не тікає вниз, шлак поводиться спокійніше і краще видно, що відбувається. Електрод тримаємо під невеликим кутом у напрямку руху, не треба сильно завалювати електрод, краще одразу налаштуйте струм так, як треба, щоб не пропалювати. Наша задача, щоб дуга захоплювала дві кромки, і одну, і другу. Працюємо з відривом. Важливо не поспішати і не подовжувати сильно дугу, бо чим вище електрод, тим більша зона нагріву і може виникнути пропал. Новачки часто думають, чим швидше веду, тим менше шансів пропалити. Але якщо йти занадто швидко, можна отримати і несплавлення. Першу прихватку найдовшу робимо. Ось бачите, кожна наступна прихватка перекриває попередню. І в результаті ми отримуємо не окремі крапки, а нормальний суцільний шов. Тепер кутовий в нижньому, ми вже це зварювали, але це ж комплексна робота, тому тут важливо не просто вести електрод по центру, а розуміти, що нам треба сплавити дві поверхні. Якщо дугу направляти тільки в одну сторону, друга може залишитись непроплавленою. Тому електрод тримаємо під кутом 45 градусів між деталями, щоб дуга працювала в сам корінь кутового з'єднання. Не занадто далеко, не по верхах, а саме в місце, де одна труба прилягає до іншої. Працюємо з відривом так само, але можна нахил електроду зробити гостріше, коли шлак буде підтікати під дугу. Коротко запалили, потримали, перша прихватка найдовша. Сформували маленьку ванночку, відірвали. Наступну прихватку накладаємо на попередню. І ще один момент. Не треба робити надто широкий великий валий. На профільній трубі в 1,5 мм не треба насипати пів електроду зверху. Шов має бути достатній для з'єднання, але без зайвого перегріву. Налаштування ті ж самі. Перша прихватка найдовша. Ось такий шовчик виходить кутовий. Тепер переходимо до вертикального кутового положення. Ось тут для новачка вже цікавіше. Ми будемо вести шов знизу вверх. Чому так? Тому що коли ми варимо знизу вверх, нам легше контролювати ванну і формувати шов поступово. Шлак, звісно, хоче стікати вниз, але при зварюванні з відривом дуги нам якраз зручно працювати короткими прихватками. Ваша задача не малювати красиву лінію електроду, а зробити правильне з'єднання. Кожна маленька ванночка має зачепити дві сторони. Ось одна сторона труби, ось друга сторона труби.
Дуга має працювати так, щоб метал з обох сторін розплавився і з'єднався. Зробили точку, відрив. Наступна точка трохи вище, але на край попередньої. І так поступово йдемо знизу вверх. Це дуже зручна техніка для тонкої профільної труби, тому що ми не перегріваємо метал постійною дугою. А для новачка це взагалі плюс, бо легше контролювати процес. Струм залишаємо тих самих 80 А, що в нижньому, що в кутовому в нижньому, що на вертикальному кутовому. В кінці трохи зачекали, щоб заповнити кратер зверху. Ну, а тепер найцікавіше – стельове положення. Оце положення ніхто не любить. І я їх розумію, бо тут усе хоче падати вниз. І шлак, і краплі металу, і ваша впевненість у собі. Але якщо працювати з відривом дуги, то стельове положення стає набагато простішим. Головне – не тримати довго дугу на одному місці і не подовжувати її. Короткий підпал – відрив, короткий підпал – відрив. Маленька ванночка не встигає сильно розтікатися. Метал менше перегрівається, і ви краще контролюєте процес. Тут особливо важливий кут електрода. Не треба його сильно завалювати. Тримаємо майже перпендикулярно, так, щоб дуга працювала в місце з'єднання, але не перегрівала одну сторону чи іншу. Максимально на короткій дузі на дві кромки. Струм трохи зменшуємо, десь приблизно 75, можливо 70 ампер. Якщо у вас не виходить і є в апараті форсаж дуги, то можна спробувати трохи його збільшити. Наприклад, на 25-30% замість 20 на рутилово-целюльозних електродах. Якщо електрод залипає і крапля не відривається. І знову ж таки маленький крок. Не робимо великі відстані між точками. Кожна наступна точка має заходити на попередню. Кому дороге волосся, одягаємо бандану або головний убір. Ну, а хто лисий, можна антипригарним спреєм скористуватись. Ну, добре, це жарт. Отаким чином зварюємо стельові шви на профільних трубах. От такий вузол з'єднання у нас вийшов. У нашому навчальному закладі відкрився кваліфікаційний центр. Якщо ви вже працюєте зварником і маєте, наприклад,
другий або третій розряд, ви можете пройти у нас атестацію та підвищити розряд. А якщо ви поки не маєте зварювального розряду, але впевнено зварюєте, ви теж можете здати атестацію та отримати мінімальний розряд, щоб піти працювати зварником. Зараз державні компанії просто стоять в чергу за нашими випускниками і шукають працівників із нормальною заробітною платою, наданням житла і з бронюванням. Процедура недовга, подали документи, пройшли співбесіду і буквально за один день здали тести і практичне завдання. А якщо ви після школи ще не визначились, куди піти, то запрошуємо до нас в коледж. Є багато різних професій і дуже хороші умови навчання. Усю інформацію ви знайдете на нашому сайті, посилання залишу в закріпленому коментарі. Не соромтеся телефонувати, якщо будуть якісь питання. Тепер запам'ятайте коротко по всім положенням. У нижньому положенні варити найпростіше, бо ванночка добре контролюється. У вертикальному положенні головне вести електрод знизу до гори, не завищувати струм і накладати прихватки щільно одна на одну. У кутовому з'єднанні треба слідкувати, щоб дуга захоплювала обидві кромки. І в стильовому положенні найважливіше короткий підпал, короткий відрив і контроль температури. І в усіх положеннях працює один головний принцип. Не стрибати далеко, не гріти занадто довго і кожну наступну точку накладати на попередню. Ну, а якщо у вас виникнуть проблеми із зварюванням труб із зазорами, то на каналі є відео, як це робити звичайним методом, а також в режимі пульс на електроді. Рекомендую подивитися, і ви будете повністю заряджені виконати комплексну роботу по зварюванню профільних труб. Електроди Pioneer 46 у такому режимі з відривом дуги для новачка – це цікавий варіант, бо вони добре підходять для коротких підпалів і роботи на профільній трубі. Посилання на них залишив в описі під відео. Там же ж буде посилання зі знижкою 15% на продукцію ЄСАП. Ну і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому сподобалось, та підтримуйте україномовний контент. І пам'ятайте, рівний шов починається не з дорогого апарата, а з розуміння, що ви робите. Всім рівних швів, міцних каркасів і щоб електрод не липнув у найвідповідальніший момент. Побачимось у наступному відео.